Володимир Путін продовжує тасувати колоду своїх генералів, вочевидь намагаючись знайти хоч когось, хто витягне російську армію з тієї халепи, до якої її завів очільник Кремля. Ось уже і славнозвісного генерала Дворнікова знято з посади, а на командувача війни в Сирії покладалися такі надії. Та, вочевидь, одного лише уміння скидати авіабомби на мирні міста недостатньо. За даними команди міжнародних розслідувачів СІД, тепер так званою операцією в Україні керує Геннадій Житко. Цікаво, що цей генерал є заступником міністра оборони Росії із військово-політичної роботи, тобто головний політрук російської армії. Очевидно, тільки на пропаганду поміж своїх тепер і робиться ставка. Російська влада завжди брехала своїм людям, завжди їх обманювала. Приміром, російська еліта лаяла Захід, але потайки відправляла туди жити і навчатися власних дітей. Як вони там зараз, як на них вплинули запроваджені Заходом санкції? Діточок Лаврова, Пєскова і, власне, Путіна знайшов Артем Куля. Дітки російських еліт. Росія – для них дійна корова. Як падчериця Лаврова та донька Пєскова шикують в Європі. Во всьому винувата Ліза Пєскова. Чому донька Путіна постійно літала до Мюнхена? Більше того, це діло не одна, в супроводженні огромної там армії охранників. Для чого син Жириновського повністю змінив прізвище та ініціали? Він буде состоятельним іспанцем Давидом Гарсією. Та скільки депутатів Держдуми Росії відправили дітей за кордон? Це світ розкішних апартаментів, приватних літаків, курортів у Франції та елітних університетів Лондона та Нью-Йорка. Діти російських еліт на широку ногу живуть на Заході, а їхні батьки кричать про світову загрозу США та Європи. Але після російського вторгнення у безтурботному житті дітей-мажорів почали згущатися хмари. Ще в квітні після введення Євросоюзом 5-го пакета санкцій до нього серед інших потрапили дружина та дочка міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Специальная дочка Лаврова, она тоже училась за границей, и зять Лаврова, известный предприниматель Винокуров, он гражданин Израиля. Згодом Велика Британія запровадить санкції проти ще двох осіб, яких пов'язують з міністром Лавровим. Журналісти проекту «Важливі історії» встановили, що протягом 20 років Сергій Лавров періодично літав у відрядження з такою собі Світланою Поляковою, якою вважають його коханкою. Ба більше, на борту урядового літака розслідувачі помітили і 21-річну доньку Полякової, де-факто падчерицю чиновника. З удивленням обнаружили, що падчериця Лаврова, у неї фамілія від першого браку, она оставила себе Ковалева, Полина Ковалева. Она на протяжении многих лет жила, училась и работала в Лондоне. Ну и в целом, если посмотреть ее инстаграм, это такой был типичный инстаграм девочки богатых родителей, которая ведет роскошную жизнь в Лондоне и ни о чем не заботится. Ось вам відпочинок на яхті в Італії, іспанська пальма де Майорка, розкішні готелі на Мальдівах. За даними розслідувачів, Ковальова володіє квартирою у Лондоні за майже 6 мільйонів доларів. Звідки такі гроші у скромної співробітниці зовнішньополітичного відомства РФ? Коли чоловік дорослий, він повинен давати собі отчет, що якщо він використовувався там государственним самолетом і так далі, то, значит, он фактически взял деньги из бюджета Российской Федерации. Ну и тогда, опять же, не обижайся, если к тебе применяются какие-то меры воздействия за это. Не менш красномовна історія із донькою прес-секретаря Путіна Дмитра Пєскова. 24-річна Єлізавета Пєскова живе, де б ви думали, у Франції. Там вона отримала освіту, купила квартиру і стажувалася у Європейському парламенті. На початку війни навіть виклала публікацію «Ні війні», однак швидко її видалила. Дівчина називає себе людиною світу, але от яка прикрість, 11 березня теж потрапила під санкції. Мені здається, це абсолютно несправедливим і необґрунтованим. Я була дуже здивована, тому що дивно вводити санкції щодо людини, якій 24 роки і яка не має жодного стосунку до ситуації. У Франції, судячи з усього, живе і син Піскова від минулого шлюбу Дені. Ось відео, де він катається на самокаті в одному з парків Парижа. Натомість син від першого шлюба, Микола Чоуз, вже навіть встиг відсидіти рік у британській в'язниці. Лавров і Пісков – це люди особо приближені до Путіна.
И казалось бы, чего вам бояться? Вы вот верите в Путина, зачем вам куда-то родственников отправлять за рубеж, деньги какие-то переводить? Но это говорит только о том, что они не верят, на самом деле, ні Путіна, ні в успех Росії. Діти самого кремлівського диктатора теж далеко не чужі люди на Заході. І тепер вже теж підсанкційні. Старша донька Путіна Марія Воронцова донедавна перебувала у шлюбі з голландським бізнесменом Йорітом Фаасеном, від якого, як пишуть журналісти, має дитину. Достатньо замітний підприємець, которому еще и дали большое количество разных плюшек и преимуществ внутри России. То есть он, у него бизнес внутри России, но все-таки их база основная в Голландии. И это, конечно, вдвойне возмутительно, потому что, конечно, им дают зарабатывать по принципам близости, да, в семье. Друга ж донька Путіна Катерина Тихонова була у шлюбі з сином російського олігарха Кирилом Шамаловим. Активісти знаходили в них віллу у французькому містечку Біаріце. Однак у 2018-му пара розлучилася. І нині Тихонова у стосунках з 52-річним артистом балету, що працював у Німеччині. Його прізвище, за іронією долі, прямо ком у горлі Путіна – Ігор Зеленський. Він жив в Мюнхені, і дочь Путіна Катерина Тихонова жила на протяжении нескольких лет на две страны, в Германии и в России. При том, что, ну, если посмотреть на ее перелет, она просто в Мюнхен летала так, как люди ездят на метро на работу. Более того, это делала не одна, в сопровождении огромной там армии охранников. Ну, короче, это все происходило, естественно. И Зеленский, кстати, жил в Мюнхене и работал месяц после того, как война шла. Ушел он с поста только в конце или в начале апреля. І то тому, що він відмовився осуждати війну в Україні. Показово, що обидві доньки ВВП ще до шлюбів обрали собі інші прізвища. Іменний зв'язок з власним батьком, вочевидь, мозолив очі і сину померлого засновника партії ЛДПР Володимира Жириновського Ігорю Лєбідєву, який минулого року змінив ім'я на Давид Гарсія. Чому Гарсія? Тому що його власність іменно в Іспанії знаходиться і во Флориді. И в Испании, и во Флориде очень распространена фамилия Гарсия. Поэтому, если там будет Дэвид Гарсия, он очень легко затеряется. Его ні по яким документам ніхто не догадається, що він не іспанець. За два тижні до цього колишній заступник голови Держдуми Лєбідєв оголосив, що він іде з політики. Та от яка прикрість, 14-го року син Жириновського перебуває під санкціями. Тож навряд чи зміною прізвища він розраховував просто вислизнути з поля зору європейців. Я думаю, що Володимир Жириновський зі своїм Ігорем, зі своїм сином Ігорем Лєбідєвим, він поругався іменно на почве того, что Игорь Лебедев не захотел продолжать дело своего отца. Он уходит от своего прошлого. Он хочет поменять фамилию и имя, чтобы избавиться от своїх прошлих, в кавичках, заслуг. Розірвав зі своїм минулим депутат Держдуми Росії Анатолій Виборний. Але спалив мости не з Росією, а з Україною, звідки родом. У члена провладної партії «Єдина Росія» Виборного вілла у Чорногорії, переписана на сина, який належить депутатам-патріотам. Син працює, хоч і працює в державному банку в Збері, і отримує, ну, доволі высокую по средним меркам заработную плату, тем не менее приобрести на самостоятельно эту виллу он никак не мог. В Україні у пана Виборного залишився двоюрідний брат Микола Кондрацький, який до того ж служить у лавах ЗСУ і після вторгнення записав звернення до свого родича. Хочу спросити у тебе, брат, скажи, чому так получилось? Когда, на каком этапе ты продал свою душу дьяволу? Когда, на каком этапе ты забыл, что твоя родина в опасности? Пытался действительно звернутися як до брата, да, ну, я ще мав надію, що він ще брат. Вот. І що він як депутат Госдумы щось зробить. А по-друге, а може навіть по-перше, спасти його душу. Спасти його як людину, яка вийшла з України з шепетівки. Утім, відповіді не було. В інтерв'ю «Фактам тижня» пан Кондрацький розповів, що не бачився з братом ще з 2000-х. І коли дізнався, що той голосував за введення військ в Україну, змінив до нього ставлення кардинально. Це подвійні стандарти. Подвійні стандарти і людина, в якої немає нічого святого, тільки гроші.
У подвійних стандартах можна звинуватити мало не половину Держдуми Росії. Так, журналісти опозиційного видання The Insider познаходили родичів і нерухомість за кордоном у десятка депутатів, які так завзято критикують Захід і країни НАТО. Зокрема, в єдинороса Олексія Єзубова, який за сумісництвом дядя олігарха Олега Дерипаски, син живе за кордоном і веде бізнес у кількох країнах Європи. У депутата Олександра Ремескова за кордоном знаходяться всі троє дітей. У скандального депутата Сергія Лісовського, якого підозрюють у вбивстві журналіста Лістєва, який теж підтримав напад на Україну, донька та дружина є громадянками Естонії. А у члена партії «Справедлива Росія» Олексія Чепи, який пророкує розпад Європейського Союзу, син має віллу в Іспанії, а донька є бенефіціаром британської компанії. І це далеко не весь перелік. Хрестоматійний дуже примір з сином спікера Совєта Федерації Валентина Матвієнка, який собственною підписью одобрював вторження на територію України. Да, у нього син, звісно, чувствує в Італії, де, согласно розслідуванню команди Навального, там у нього... Огромна вілла. Лицемірство російських чиновників, діти яких користуються благами Заходу, це як секрет полішинелю. Вже доволі давно у Росії оголошена так звана націоналізація еліт. Чиновникам забороняється мати активи на Заході. Ймовірно, тому Володимир Путін на нараді з урядом у березні так емоційно висловлювався, говорячи про ментальну відірваність від народу. Я зовсім не осуждаю тих, у кого вілла в Майамі або на французькій рів'єрі. Хто не может обойтись без фуагра, устриц или так называемых гендерных свобод. Но проблема абсолютно не в этом, а, повторю, в том, что многие из таких людей по своей сути ментально находятся именно там, а не здесь, не с нашим народом, не с Россией. Это и есть, по их мнению, признак принадлежности к высшей касте. Вищої расі. Путін розуміє, чим більше у російської еліти зв'язків за кордоном, тим легше на них буде тиснути Заходу, що, власне, і відбувається. Але тут може бути і зворотня ситуація. Діти топ-посадовців розуміють, звідки їхні гроші, і в недалекому майбутньому можуть їх відпрацювати за сигналом, вважає соратник вбитого опозиціонера Бориса Німцова Леонід Мартинюк. Хто знає, там через 5 років вони внедряться, вони стануть бізнесменами, вони стануть владельцями якихось там компаній. Они станут делать донейшн, то есть они будут давать пожертвования западным политикам, они могут купить каких-то конгрессменов, сенаторов. Их нельзя просто оставлять на Западе, потому что они несут с собой бациллу расизма, путінська ненависть к окружающему миру. На думку опозиціонерів, повальне заселення дітьми російських топ-чиновників європейських країн – це точно говорить про одне. Путінська еліта сама не вірить у путінську Росію. Зараз, я би сказав, ніхто із вищих должностних чиновників Російської Федерації не зв'язує своє будущее і будущее своїх дітей іменно з Росією. Тобто Росія для них дійна корова, це поляна для кормлення, яку треба максимально использовать для личного благосостояния, а потом свалить. Зібрані розслідувачами факти вкотре доводять цинізм та аморальність російських топ-чиновників. Проклинаючи Захід публічно, вони готують плацдарм для порятунку у гаряче ненависних ними країн. Життя у майбутній Росії, яка виплачуватиме репарації і не матиме шансів на успішне майбутнє, здаватиметься занадто тяжким для російських еліт порівняно з маєтком у Лондоні чи віллою в Іспанії. Але російське вторгнення розбило ілюзії світу щодо росіян. А тому є підстави вважати, що після дітей найвищого керівництва санкції доберуться і до нащадків чиновників подрібніше. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».